О, роде невірний розпещений, доки я буду з вами, доки терпітиму вас, приведіть його сюди до мене. Через ваше невірство покажу вам, коли будете мати віру в зерно гірчичне, скажете до цієї гори, перейди з цього місця, в інше перейде. І не матимете нічого неможливого, але цей рід не виконують інакше тільки простою молитвою. Осміряю пропущає тіло своє, провідувати іншим, привідуючи іншим, самому не недостойним. Часто в постах він списав в Писанні так, ідучи за Христом. Це рід не виходить інакше тільки простою молитвою. Наша боротьба проти духів злоби піднебесних. Ми треба протистояти твердою вірою, хай слово, яке у нас є, зробить так, щоб ми мир між народами, слово Христа. Він втік, той погромник люду, який перший правильно стоїть. Алілуя, алілуя, амінь, амінь.